Олена Міщенко – журналістка за фахом, майстриня народного творчого об'єднання «Прибуччя» за покликанням. Займається валянням з вовни, перевагу надає створенню іграшок і ляльок. 10 років тому вперше побачила цей вид рукоділля і зацікавилась. Вважає, що з вовни можна відтворити будь-який предмет. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Я тримаю таку іграшку, якщо можна, я її посаджу біля себе, щоб вона разом зі мною буде проводити для вас таке інтерв'ю і дізнаватися більше про вас, і, зокрема, про сам метод валяння. Я так зрозуміла, валяння – це кохання з першого погляду, або навіть цікавість з першого погляду, так? Побачила і одразу захотілося. Так, дійсно. Причому побачила я цей спосіб рукоділля зовсім в програмі, яка не стосується рукоділля, просто героїня програми показала, що от вона цим захоплюється. Ну, якось так подивилася, якісь там кульки з якоїсь вовни. Це був як майстер. Мастер-клас, так? Ні, вона просто показувала от своє хобі. Так, як ми сьогодні вас показали. Так, як... Ну, я так подивилась, а потім мені так цікаво стало. Я так подивилась по рукодільних магазинах, що такого матеріалів не було. Ну, так, а потім до мене потрапив журнал з рукоділля. Я таке ходю, скупляю такі журнали. От, і там більш детально було розписано цей спосіб, вовна. І от він почав набувати десь от 2010-2011-му почав такий пік популярності цього саме виду рукоділля. І в нас стали з'являтися перші матеріали. Я купила, спробувала. За умови, я люблю дуже робити тварин і ляльок. І от я подумала, якщо я зможу зробити личко і мордочку, значить я продовжую далі. Ну от в мене вийшло. Найскладніше, скажімо. Найскладніше, так, щоб було таке живе, живий вираз обличчя. І я от вже, да, 10 років. Сьогодні до нашої студії ви принесли деякі матеріали. Я знаю, що валяння є мокре і сухе. Воно суттєво відрізняється? І якою технікою більше використовується? Так, воно суттєво відрізняється. Мокре і сухе – вже сама назва. Тобто валяння сухе, от, наприклад, ось ця сава наша – це повністю 100% сухе валяння. Воно робиться з допомогою ось таких спеціальних голочок. Голочки чим цікаві? Те, що вони мають такі зубчики. Якщо от їх потрогати, це точно. Не дуже гострі, дуже гострі. З допомогою цих зубчиків, отак втикаючи, то вовна і привалюється. Це сухий спосіб. От собака зроблений сухим способом. Мокре, вже саме мокре. Воно навіть цей спосіб більш древній. Тому що от у нас це, ці квіти, це мокрі, вони не бояться вже нічого. Ні дощу, ні вітру, ні снігу, ні прання. Таким самим способом валяють добре відомі нам валянки, постоли, войлоки, юрти, якщо брати казахські. Оце, як він робиться, викладається шарами вовна, змочується мильним розчином. І з допомогою качалок, сіток, плівок пупирчастих, от воно все отак от притирається, звалюється і виходить отой самий войлок. Слухайте, ну такі процеси обов'язково треба бачити і, мабуть, все ж таки це вже як сюжет, окремий сюжет, тому що просто так його в студії, я думаю, і не покажеш. Так, мокрим, так. Так, і хотілося б ще дізнатися, от... А що можна зробити, володівши такою технікою виконання, так, мокре, сухе валяння? Їх, я зрозуміла, можна поєднувати, так? Так. Ось, наприклад, в мене от лялька, в неї поєднано два способи. Сама лялька зроблена сухим валянням на каркасі дротовому, а от її одяг, от її сукня, то вже зроблено мокрим. Ну, як візитівки казали, дійсно, з вовни можна зробити все. Ну, ми бачимо, на зображеннях є рукавички, тобто такі рукавички, в принципі, можна носити, чи вони декоративні? Їх потрібно носити, тому що оце мокре валяння, і ці рукавички не бояться вже нічого. Вони вже сіли точно по руці, на яку от замовлялися, чи на яку валялися. Так само шапки можна зробити? Шапки, да, дуже популярні, до речі, шапки в сауну вилочні, от дуже валяють, оце ж... Те ж саме. Валяють тапочки, валяють навіть пальта, шарфи, тобто це все мокре, сумки, гаманці. Сухим, це взагалі ще називається войлочна скульптура,
принципі, можна зобразити все. І людину, і якусь річ. І навіть я в інтернеті, от, ну, друзі мені підкидають щось таке цікаве. Бачила навіть з вовни мультик, де всі персонажі, всі предмети були зроблені з вовни. От. Ну, класно, дійсно, незвичайно, я б сказала. Взагалі, що ви відчуваєте під час роботи? З яким настроєм потрібно сідати? Чи важливо, яким настроєм сів? І взагалі, якщо, наприклад, немає настрою, чи може така техніка виконання підняти настрій, заспокоїти? Ну, мабуть, є таке в кожній майстрині, що коли поганий настрій, краще за не сідати за річ, особливо. Я думала навпаки, коли поганий настрій, треба щось поробити, особливо тоді за іграшку. Ага. Тому що дуже часто іграшки беруть саме дітям. Я не така вже як то забубонна людина, але от все-таки майстер, він частичку своєї, частинку душі він вкладає в річ, особливо в іграшку. І коли поганий настрій, ну якось воно так іде. І іголки гнуться і ламаються, і не той колір, і може б я і по-іншому її зробила. І тому от, коли поганий настрій, дійсно, краще я потім вночі десь годинку попрацюю, щоб доробити, щоб воно, але щоб був зовсім інший настрій. Тоді воно і річ виходить по-іншому, і якось свій, ну, себе частинку віддаєш. Все-таки, як кажуть майстри, що вироби, іграшки, речі – це діти майстра. І він їх пускає в світ, то хай краще з гарним настроєм. Я знаю, що, ну, всі знаємо, що в нашому світі потрібно бути багатофункціональним. І, зокрема, хотілося б дізнатися, чи допомагає якось ваша творчість вам? Тому що ви і журналістка, і паралельно займаєтеся таким видом рукоділля. Допомагає. По-перше, це релакс. По-друге, от як кажуть, погана погода, осінь, зима, депресія. У мене не буває депресії. Я постійно працюю з кольорами, у мене постійна веселка в будинку, як то кажуть. І такого, щоб піти в себе, як то кажуть, і довго не повертатися, в мене такого немає. Допомагає те саме валяння, в'язання, тобто от, як арт-терапія свого часу. Тому що за професію можеш побувати на різних подіях, побачити не завжди і почути приємне. А тут прийшов додому, взяв, вона тепла, вовна, приємна на дотик дуже. Особливо, коли береш вовну такої вівці, як Мерінос, вона шовковиста. І от якось одразу змінюється настрій. Погладив, посидів, подивився, а я ще щось зроблю. І от воно допомагає саме отак от релаксувати. Який був ваш перший досвід і чи зберіглася ваша перша іграшка, можливо? Зберіглася. Саму першу бережу. На жаль, після переїзду я десь її поклала, але... Але вона є. Є, є. Сама перша іграшка. Це був такий котик. Я ще тільки-тільки вчила, ще не знала, як правильно обробляти, розділяти ту вовну на пасма. Замість чорнової вовни всередині в мене був синтепон, скрутений в ці такі валіки. І це був кіт, мабуть. От, котики рулять світом, то в мене теж був перший кіт. І він у мене дійсно, скільки не було, скільки я його зберігаю. Є і фотографії в соцмережах, самий перший, він сидить, очі... Як талісмантик, так? Да, от тут нагадування про те, що я все-таки змогла сама, без таких от допомог. Ну, до речі, навчалася цьому дійсно, передивляючись купу майстер-класів. Я і зараз їх задоволенням ділюсь, і все одно для себе щось нове відкриваю. Це ніколи не пізно, так. В такому випадку... Постійно треба вчитися. І щодо історії своїх робіт, чи прослідковуєте ви долю своїх іграшок, можливо? Можливо, є якась цікава історія, яка пов'язана з вашими іграшками? Прослідковую, інколи доходять фотографії, де і що. Надсилають, так? Надсилають, так, надсилають. Є цікаві замовлення, дуже. Колись, ну, у мене друзі є такі неординарні, от вони захотіли зеленого кота з 6 ногами. От, як, от, ну, думаю, я б такого сама не зробила, але дуже багато от іграшок
є такі мотанки вовняні феєчки, от вони якось був такий сплеск популярності, то вони є і в Америці, і в Росії, в Німеччині. Подруга виїздила в Америку, одружилась і замовила 4 козаків, до речі. Я кажу, а чому? От каже, у чоловіка є один його мамі, а 3 його сестрам. І вони не одружені. Найцікавіше те, що потім вона приїхала за 2 роки після свого виїзду туди і сказала, що всі сестри чоловіка вийшли заміж. Козаки виявилися щасливими. Я знаю, що у вас і білочки також щасливі, так? Так, це бурундучки, таке от замовлення. Одна жінка замовила своїй подрузі. Вона і каже, от зроби її і чоловіка, і зроби ще маленького бурундучка. Кажу, а дитинка хто, хлопчик, дівчинка, ну, щоб якось так прикрасити. Каже, дитинки ще нема, вони ще тільки планують. А потім через рік мені пише ця замовниця, каже, а у нас вже бурундучок маленький є. Тобто також можна сказати, що таким чином допомагаєте людям, так? Ну, якось от так вийшло, тому я і намагаюся робити іграшки саме от з таким гарним настроєм. Да, все-таки щось дає. Я вам дякую, що ви до нас завітали, дякую, що подарували таку приємну, теплу, затишну атмосферу нам сьогодні. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була сьогодні Олена Міщенко, майстриня народно-творчого об'єднання «Прибужжя», а також журналістка за фахом. Дякую вам, що ви до нас завітали.